В останній відбірковій грі першого етапу міжнародної ліги КВН «Європа» рівнян розважало одразу 7 команд. Млинівській «Бомбі» та рівнянам з ТБПЧ протистояли Житомирська «Штукатурка», Хмельницький «Острів Свободи», Київський «Голос за кадром» та збірна Драгоманова, а також сумські дівчата «Фан-клуб». Подивитися було на що і було кому. Зал текстильника, який під час попередніх ігор глядачі заповнили ущерть. Ми задоволені, ми завжди задоволені. Ми ніколи не ставимо, скажімо так, акцент на виграш, ми завжди ставимо акцент на гру, на задоволення, на віддачу. Гарне місто, ми ще грали, звичайно, не тільки в Європі, а й в вищій рівненській лігі, тож містом вже знайомі. І сьогодні зал бачили, що місто хороше, тому що зал хороший. Ну, зал був дуже теплий. Зал просто. Хочеться залу сказати, люди, просто величезне спасибі. Веселих жартів не бракувало у кожної з команд, втім «Бомба» і збірна Драгоманова вже від початку почали відриватися від супротивників. У підсумку млинівчани таки поступилися київським гостям. Перевагу останніх визначили якісь 0,2 бала. Звичайно, позитивні емоції, прекрасний зал, хотілося б подякувати, просто дуже теплий. Нас давно вже так ніде не приймали. От. Ну, звичайно, ми раді, хоча ми не дуже очікували перемогти, але надіялись. Перемогли «Бомбу». Ну, хорошо, що перемогли «Бомбу». Супер! Супер, що перемогли «Бомбу». Сьогодні гра була дуже рівна, багато рівних команд, були цікаві жарти. І гра є гра, і якщо ти чемпіон, то це не значить, що ти будеш вигравати завжди. Збірна Драгоманова – це одна з небагатьох команд, з якими ми граємо вже третій раз і не виграємо. Є дві команди, які існують, тільки дві команди, яких ми ще не вигравали, вона одна з них. Вона одна з них. Наступна нагода посміятися рівнянам випаде 15 травня. Саме тоді пройде перша чвертьфінальна гра міжнародної ліги КВН «Європа». Максим Коломис, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».